Родзинкою фестивалю цьогоріч має бути власне презентація книги Романа Коваля. Це величезна мега-постать в сфері дослідження української історії, саме визвольної боротьби, тобто столітньої давнини, коли Україна боролася проти червоних окупантів московсько-більшовицької Росії. Буде до 10, а то і більше, можливо, більше одиниць військової техніки, причому сучасної, унікальної, я так розумію, обіцяли якісь американські зразки, якими зараз користується наше військо. Буде рок-концерт, буде кобзарська сцена, буде поетична сцена, буде літературна галявина, буде бардівська сцена. Ми плануємо показати фільм «Кіборги», плануємо показати фільм «Добровольці Божої Чоти» про кіборгів, також про Донецький аеропорт, його героїчну оборону.